Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте зупинитися коротко на поглядах, уявленнях та вченнях датського теолога, філософа і письменника Сьорена Кьєркегора, дати життя якого припадають на 1813-1855 роки. Сьорен Кьєркегор вів серйозну полеміку з Кантом та Гегелем. У філософії Кьєркегора передбачені основні моменти сучасної екзистенціальної філософії, які пронизують творчість Гуссерля, Ясперса, Гайдегера, Сартра та Кам'ю. Онтологічні погляди Кьєркегора ґрунтуються на визнанні екзистенції як внутрішнього духовного світу людини, що приймається в якості першої основи та рушійної сили розвитку людини і суспільства. Свобода, страждання, гріх, провина, страх – невід'ємні всезагальні форми, атрибути людського існування. Страх за Кьєркегором – це не тваринний інстинкт, а прикмета досконалості людської природи. Дійсний страх є страх грішника перед Богом. Зосередженням страху є страх смерті. Життя людське – це життя до смерті. Але страждання – не мета, а засіб та трамплін розплати за гріх. Альтернативою життю є вічне блаженство. Гносеологічні уявлення Кьєркегора знаходяться в орбіті співвідношення віри та розуму. Кьєркегор протиставляв мислення та віру. Останнім результатом мислення є відчай. Якщо розум приводить до відчаю, то віра рятує. Якщо розум переконує безнадійності, то віра дає надію на безсмертя душі. Методологічні аспекти творчості Кьєркегора пов'язані з протиставленням об'єктивно-ідеалістичній діалектиці Гегеля, суб'єктивно-ідеалістичної діалектики, екзистенціальної особистості, яка проходить три стадії на шляху до Бога – естетичну, етичну та релігійну. Проблема людини у філософії Кьєркегора стоїть на перехресті. Одне з двох – або тимчасове земне життя, страх та страждання, або презирство до земного життя, жертовність та страждання, як шлях до потайбічного вічного блаженства. Смерть у Кьєркегора є визначальне щастя для людей. Страх смерті долається не презирством до смерті, а презирством до життя, волею до смерті, поклонінням перед нею. Питання про безсмертя є питання не наукове. Безсмертя – це палка потреба, в якій зацікавлена людина. І саме це є доказом
її існування. Проблема суспільного розвитку розглядається Кьєркегором у зв'язку з його критикою офіційного християнства. Він з обуренням спрямовував свої виступи проти офіційних церковних постанов та їх блюстителів, які зрадили завіти Ісуса Христа. Особливо різких нападків зазнавав проводир датської церкви. Кіркегор був незадоволений суспільними зв'язками і відносинами, які проникнуті бажанням поживитися за рахунок ближнього. Кіркегор пропагував не байдужість, а вибір рішення, зречення від всього. Йдеться не про чернецтво та аскетизм, які для цього недостатні, а скільки вирішальну роль відіграє не зовнішній прояв, а внутрішнє відношення, призривле ставлення до життя. Йдеться про волю до смерті, як всезагального щастя всіх людей. Аксіологічні уподобання Кіркегора пов'язані з відчуженням від земних благ, призливе ставлення до кінцевих, обмежених земних інтересів. Призначення життя – доведення себе до найвищого ступеню презирства, до життя з метою викупу вини за гріхи. Праксіологічні орієнтири Кьєркегора. Праксіологічні орієнтири Кьєркегора виявилися у його бунті, заколоті, повстанні проти релігійного лицемірства та формальної обрядовості протестантської церкви і взагалі проти офіційного християнства. За винятком декількох місяців Кіркегор не був на службі. Він мав намір стати сільським священником, але так і не здійснив свого наміру. Не скористався Кіркегором і можливості університетської діяльності. Більша частина творчого життя Кіркегора пройшла у творчій самотності. Цьому сприяла не в останньому чергу фінансова спадщина, яку він отримав від батька, і яка забезпечувала йому комфортне, марнотратне існування до кінця життя і дозволяла сплачувати видання всіх його творів. Наостанок висновки до Кіркегора. Перше. Кіркегор вважається одним із засновників екзистенціалізму, філософського вчення, згідно з яким першоосновою людського існування є екзистенція, тобто внутрішній духовний світ людини, у сукупності всіх її якостей добра та зла. Друге. У світогляді, як системі раціональних та ірраціональних поглядів, уявлень і вчень, особливу увагу Кіркегор надавав релігії, науці, філософії та їхньому ставленню до проблем життя і смерті. Третє. Кіркегор вважав, що у виборі між життям та смертю
кращий вибір – це смерть, оскільки вона кладе край стражданням і відкриває шлях у світле майбутнє, вічне блаженство. Так коротко про погляди та уявлення датського філософа-теолога Сорена Кьєркегора.